Шановні друзі, гості, метою нашого благодійного фестивалю народних хорових колективів міста Хмельницького є подальший розвиток аматорського народного мистецтва, підвищення виконавського рівня хорових колективів, збагачення їх репертуаром народно-патріотичного спрямування, а також збір благодійних коштів на облаштування ліфта в міському шпиталі ветеранів військової служби та воїнів АТО. Сьогодні на нашому фестивалі присутній заступник начальника шпиталю для воїнів АТО, ветеранів Збройних сил, учасників бойових дій з виховної роботи Дячук Михайло Дмитрович. Хочу вам щиро подякувати. І кому, як не вам, краще розуміти, краще командування, краще зрозуміти тих людей, які потребують допомоги. Цей ліфт, який ми побудуємо спільними зусиллями, він буде потрібний. Чому? Ну, тому що не дасть змогу чи тим, хто не може ходити, вийти на вулицю, дасть змогу підняти на другий, третій поверх хворих, які не можуть самостійно рухатись. Дякую вам. Ми всі представники великої родини нашої матері-батьківщини України. Родина до родини – то і є народ. Заспівай, родину, щоб усе збулося, щоб у нашій хаті лиш добро велося. Дозвольте свято душі людської на перехресті поколінь розпочати. Сьогодні на нашому фестивалі беруть участь народні аматорські хорові колективи «Віта», «Ретро», «Єдність», «Надвечір'я». Першим розпочинає нашу концертну програму народний хоровий колектив «Віта». Поет-пісняр Микола Дорожко та композитор, художній керівник хору Василь Цимбалюк піснею «Я люблю Україну» ще раз заявили про свою сунівську любов до землі, на якій народились і живуть. Солісти – лауреат Всеукраїнського пісенного фестивалю «Осіннє золото» імені Дмитра Луценка Тамара Попик та соліст ансамблю «Арніка» Віктор Балицький. Неосяжну, чарівну, незалежну мою. Я люблю Україну, бо це неніка моя, бо це наша колиска, бо це наша земля. Як матуся в обіймах, що дитину трима, так і я Україну, бо вона у нас одна. Бо ми всі для України, її доньки і сини. Бережімо Україну, вона з нами завжди. Слава Україні і герої вам! О, небесна сотня посміхнулась нам, і не раз я скажу, тільки вам. Як під сонячним небом квітують поля, коли мир на землі і немає війни, так я хочу, щоб люди щасливо жили. Розквітай, Україно, я за тебе молюсь, усім серцем своїм я до тебе горнусь. І куди б не вели життя мого шляхи, а для мене
На сцену запрошується народний аматорський ансамбль музики і пісні «Ретро» культурно-мистецького центру «Ветеран», який створений у 2008 році. Засновник і художній керівник колективу Михайло Люшня, лауреат премій імені Владислава Заремби та Богдана Хмельницького. Пісня «Моя Хмельниччина», слова і музика Михайла Люшні. Пісня авторів Михайла Люшні та Анатолія Бойка на музику Луї Армстронга «З Богом у серці». Лилася верба.
Наш благодійний фестиваль продовжує не менш відомий хоровий колектив «Єдність» Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування населення, заснований у 2000 році. Вашій увазі пропонується музика Безугленка, слова Різуна. Хліб святий. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударя і радістю земною, і сонцем, що усміхається весною, як тепло пахне хліб. Кожна пісня – це поетичний і музичний шедевр, що виховав цілі покоління, формував естетичний смак. На піснях ми вчилися, на піснях світ пізнавав нас. Українські композитори та поети писали про Україну, про її природу, про її талановитих, працьовитих людей. Одним з таких композиторів-піснярів є керівник народного аматорського колективу «Надвечір'я», заслужений працівник культури Борис Лободюк. Сьогодні хор під його керівництвом – учасник благодійного фестивалю. В творчій скарбниці хору українська народна пісня «Стоїть явір над водою». Oh,
репертуарі колективу багато народних пісень, серед них ліричні, обрядові, пісні сучасних авторів. Надія Пукас – хмельницька поетеса, автор музичного твору «Пісня про Богдана». Прозвучить у виконанні хору. Обробка композитора Бориса Лободюка. Край, вишневий гай.